Для мене ця вся історія в Красногроді це ще раз повертання до пошуку місця і часу. Тільки місце і час дає мені можливість зрозуміти себе. І насправді мистецтво, штука, це єдина річ, яка несе з собою правду. Бо, як каже наш знайомий художник Петро Яроцький з Вроцлавля, що тільки штука чиняє ошука. Ми бачимо, що на всіх тих площинах життя єдине мистецтво дає можливість для інтерпретації. Мене звати Володимир Тупій, і я приїхав зі Львова і думаю, що це місце є особливим, тому що цей район і він дає особливі переживання. Я насправді не знав, що тут робити, хоча я повернувся до малярства для того, щоб трошки терапевтично собі допомогти. Тут ми були в кількох місцях, на зв'язок возив. Я теж роблю роботи такі абстракційні для можливості для інтерпретації глядача. Але є робота, наприклад, яку я зробив, будучи тут на цвинтарі. Прусським нас Вєсік завіз, і тут я побачив два мечі і так зробив таку роботу з оком. О. І теж повертаюся до таких різноманітних спроб малювання. Тобто такі є в мене ноти більше від ікон, від візантійської традиції. Тут я пробував, це одна з перших робіт, я пробую намалювати Мілоша з таким якимось сонцем, не то сонцем, бо тут сонце то з'являється, то зникає, дощ. Тут знову ж таки є робота з таким містом, яке є оточене, яке несе смерть. Вона є рефлексією на те, що відбувається в Україні. Воно то нагадує то Бахмут, то Маріуполь, місто, яке себе пробує оборонити. Так як я казав, повернення до ікон, бо ця територія вона трошки інспірує мене теж до Візантії. Вона мені надзвичайно нагадує тут ці пейзажі нагадують теж Україну мені. Я як приїхав, побачив синагогу, побачив ці площини, простори, і вони мені якось до Візантії, до східної традиції тягнуть. Ну тут же ж такі, знову ж таки, візантійські ці рами. Як фрески. Ну, знову ж таки, мотив з черепом, квіти. Тут теж саме корабель, місто, яке пливе, яке просить помочі. Воно дає можливість для глядачу самому інтерпретувати, чи то є арка Ноя, щось таке. Теж абстрактні роботи, які глядач може сам собі інтерпретувати, як йому заманеться. Знову ж таки, повернення до міста в облозі, яке волає про допомогу. Це такі якісь кадри рук з Бучі, спогади про Бучу. Знову ж таки, ще одне місто в облозі. Знову абстракційні якісь моменти пошуку. Часу і місця. Тут ці пейзажі довкола, вони надихають на таке мислення, власне, пейзажне, landscape. І коли виходиш, дивишся, бачиш якісь такі відтінки, куски то там, то тут, як сонце освічує. Взагалі-то ці спроби. Вони якби цілий час віднайти. Ми тут з Марією так насправді займаючись тим всім варштатово, знову повертаємося до знайдення тої якоїсь правди, особистої правди. Марія тут згадувала про графіку, і я теж пробую робити графічні роботи, так як вона мене цьому навчила і надихає. Теж якби кручуся довкола міста в облозі. І бо зараз це якби найцікавіше для мене. Знову ж таки, архітектурна якась деталь,
будинок, чи синагога, чи церква, і звідти там десь з'являється частина людського тіла, символ життя і смерті череп, або місто, яке складене з символів, яке не піддається, і вивішує прапори. І, ця серія, власне, з містом якось мені крутиться постійно. Або деталі людських тіл. Теж люди в таких маринарках, в костюмах, які втікають під час бомбардування. Знову ж таки, місто. Місто і архітектура якось є для мене тут, на цьому терені, де всюди я бачу більше природи і натури, якби контрастом, спогадом, бо це такий дивний контраст. Ми перебуваємо в тиші, і я знаю, що по новинах дивлюся, міста бомбардуються, і я так поєдную і це. Це для мене зараз є повноцінним циклом мислення, таким, який збирає мене. Теж пробую робити портрети біженок, образ біженки більше. Повертаюсь теж до образа візантійського Христа, Христос нерукотворний. Знову ж таки, ці маринарки, які в повітрі висять, якби люди, які застигли. Тобто людей вже немає, існує тільки залишені черепи чи кості, яких тепер масово на Східній Україні. Знову ж таки, місто і біженки. То таке.